Яке питання треба першим винести на всеукраїнський референдум? Вступ до НАТО або ж, наприклад, питання подачі води в Крим. І третій варіант – імпічмент президента Зеленського. Ви можете бачити телефони на своїх екранах. Є ще час визначатися, голосуйте. Ми будемо підбивати підсумки голосування наприкінці цієї етерної години. Ну і, звичайно, ще є можливість написати свої думки з цього приводу, цього питання. Можливо, у вас виникнуть якісь інші альтернативні варіанти у Facebook, сторінка 4. Заходьте там, розлого чекаємо на ваші коментарі. Ну, а нині про таке. В Україні дозволили медичний канабіс. Щоправда, не весь. Кабмін ухвалив постанову, якою вилучив зі списку наркотичних засобів два препарати – Набілон і Набіксі-Молс. Тепер вони не підлягають державному контролю. Рішення уряду пролобівали окремі фармкомпанії. Вже встигли заявити громадські активісти. Голова доброчинної організації «100% життя» Дмитро Шерембей каже, легалізовані ліки коштують дуже дорого – понад 2600 доларів відповідно. Крім того, вони містять не справжні коноплі, а синтетичний аналог. Зазначу, нині препаратів на основі медичного канабісу в Україні потребують 2 мільйони пацієнтів. У жовтні торік питання про легалізацію лікарських конопель було одним із п'яти, які поставив українцям Володимир Зеленський. За попередніми даними, підтримало таке рішення майже 65% громадян. З нами на зв'язку Олександр Опанасенко, народний депутат 8-го скликання. Олександре, вітаємо вас, раді бачити. Наші вітання. Ну, звичайно, не про 5 запитань від Зеленського, хоча одним із них було, чи підтримуєте ви легалізацію так канабісу, там воно дещо інше формулювання мало, не про це. А про те, що буде відбуватися нині. Я ось вкотре хочу наголосити, що деякі громадські активісти заявили, що рішення таке пролобіювали окремі фармкампанії. То ось питання легалізації так канабісу і можливості такі препарати купувати в тих пацієнтів, які все-таки цього потребують. Це, власне, зараз у нас дійсно може йти таким правильним рішенням, правильним кроком, чи одразу тут варто говорити і про певні перестороги, якщо вони такі існують, і, можливо, ви в цьому і вбачаєте їх. Будь ласка, ваші думки. Ну, по-перше, я стою на позиції того, що для того, щоб в Україні ми отримали, по-перше, ті лікарські засоби, ті можливості для наших пацієнтів, потрібно лише законодавче регулювання. Тому що на рівні підзаконних актів лише можна врегулювати, а імпорт препаратів дозволити, як ми бачимо в цьому конкретному випадку, що двом великим фармкомпаніям дозволили імпортувати в Україну два препарати, які, звісно, будуть українцям не потрібні. Там є добра новина, що частково дозволено, тобто там є третя частинка не лише цієї постанови стосовно того, що дозволяється, ще прибирається державний контроль з обігу канабідіолу. Це не наркотична сполука, це в коноплях, вона так само є корисною. В принципі, в більшості країн і на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я воно як не наркотичним і не потребує контролю. То ми фактично цим рішенням, цією постановою зробили дві незрозумілі, тобто ці два препарати, це якийсь лобізм якоїсь великої фарми. А третя частинка, це вона абсолютно логічна, тобто ми імплементували те рішення, яке було на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я, прийнято ще в грудні місяці минулого року. Тобто, якщо говорити, кажете, логіка тут все-таки є, так? Так. Якщо говорити, як би я як українець, і чого я вимагаю від наших там державників там точно, я вимагаю лише одного, да? Тобто це реалізувати це через закон. Тому що ви ж розумієте, що ми живемо в країні Україні, що підзаконні акти можна змінювати досить швидко, постійно, а закони теж таки вони більш мають сталу таку природу. Так ось, закон, яким автором я був в 8-му скликанні, я так само був долучений до тих декількох, тих 4 законів, які вже є зареєстровані в 9-му скликанні, і я долучений до написання одної версії, яка має бути прийнята в 9-му скликанні. Тим законом ми маємо визнати, дозволити наукові дослідження, які зараз заборонені, навіть при прийнятті цієї постанови. Дозволити українським підприємствам переробляти коноплі і робити свої лікарські засоби. Вони зараз заборонені. Дозволили лише два імпортні препарати. Дозволити українським аграріям вирощувати сировину, з яких будуть потім виробляти ліки. Тобто треба робити комплексні речі, а не лобізм якихось обмежених 2-3 фармкампаній. Тобто я виступаю за це. Так, і головна річ.
Ми маємо дати українцям доступні якісні ліки. Тому що зараз от те рішення, воно все одно залишить той самий статус-кво, який є зараз. Тобто українські пацієнти йдуть на чорний ринок. Тобто статус-кво буде той самий. Ніхто не буде купувати ті лікарські засоби по 2000 доларів. Ці будуть так само йти на чорний ринок. Угу. І це є проблема. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо говорити про контроль, також ми говоримо про легалізацію медичного канабісу, так? Як може держава проконтролювати таким чином, аби реально білий ринок був для важкохворих людей, для важкохворих діток, і у вільний доступ зараз не пустились наркотики Україною? Як може прокоментувати, як може проконтролювати, перепрошую, це держава сьогодні? А дивіться, а велосипеди вже всі є. Тобто у нас вже є зараз, у нас є повна система контролю над обігом над наркотичними речовинами. У нас є величезна купа декількох груп наркотичних речовин, які продаються зараз в аптеці. Так, пане Олександре, зараз пане Олександре, будь ласка, повторіть ще раз тезу, точніше, думку і відповідь на запитання, бо не почули. Вибачте, зв'язок зірвався. Так ось, вже зараз є існуюча система, яка вже є, працює. Тобто є лікарські засоби, наприклад, як морфій. Він є контрольований, він не є на чорному ринку. А чорний ринок – незалежність. Треба розуміти, що це є паралельність з тисквіти. Да? Люди, які хочуть косячку для кайфу, вони ніколи не підуть в аптеку за мікстуркою чи там якимось ліками. Це, ну, треба розуміти, це паралельні всесвіти, да? Тобто це речі, які не перетинають. Люди, які хочуть кайфу від там, наприклад, від опіоїдної групи, вони не купують морфій у пігул. Да? Зараз на поточний момент дуже важливо, да? Тобто на фінальній стадії реалізації за рахунок донорських грошей з Євросоюзу, мені здається, формулюється система електронних рецептів по контролю над обігом. Так, ну що ж, будемо сподіватися, зараз знову зв'язок відновиться. Так, Олександре, ви сказали, що потрібна електронна система, так, щодо, наскільки правильно я зрозумів, ну, рецептів, так, і тим людям, які потребують цього, буде в електронному форматі конкретний рецепт, з яким вони будуть звертатися. Так, тобто, фактично зараз імплементується ця система, і вона дозволить, по-перше, мінімізувати зловживання, які є, і дозволить контролювати обіг за якраз от тими паперовими рецептами, які є зараз. Тому що тим дійсно зараз є певні моменти зловживання, про які безпосередньо пишуть неодноразово в наших засобах масової інформації. Пане Олександре, а як ви пояснюєте все-таки існування цієї заборони на проведення досліджень в Україні? Ну, здавалося б, що поганого, якщо просто фахівці, науковці будуть досліджувати. Ну, і, зокрема, потім ви дещо розлогіше почали говорити про можливості переробки і безпосередньо виробництва українських аналогів тих чи інших препаратів. Бо, здавалося б, якщо б у нас були конкретні наші дослідження, конкретні потужності, на яких ми виробляємо, то і, напевно, що вартість цих препаратів і доступність була б набагато ефективнішою. 100%. Ви абсолютно підкупили квінтесенцію питання. Якщо, наприклад, давайте я на прикладі одного препарату. Препарат Епідіолік. Його виробляє британська компанія GV Pharmaceutical. Вартість місячної дози для дитини з епілепсією коштує приблизно 1400 фунтів. Активної речовини, вартість активної речовини приблизно 20 євро. Тобто вартість дорожчання, собівартість на ринкова вартість, тобто в 100 разів дорожче. Да? І от ось чому потрібно приймати державні рішення. Да? Тобто дозволяти науковцям робити наукові дослідження, які є заборонені. Тобто, щоб у нас з'явилися аналоги чи генерики, чи, можливо, якісь відозмінені такі препарати, і щоб вони не коштували 1400 фунтів, хоча б 100 доларів, да, там при собівартості 20 доларів. Тому що, ну, ми розуміємо, що українцям не по кишені. А ключова ж історія, чи треба ширше дивитись, тому що оця конопляна реабілітація цієї рослини, взагалі, ви подивіться, цей протест конопляної революції, який йде в світі. Да? Тобто величезна купа країн, які доєднуються, вони легалізували понад 60 країн медичне використання. Зараз є рекреаційне. Але ключова ж історія, що коноплі – це наша споконвічна культура, яку ми вирощували. Ми робили з нею одежу, їжу, там будівельні матеріали, що тільки не робили. Але так само в Україні це в загоні, в більшості випадків заборонено, тому що вона, ну, у нас досі існують якісь такі
з радянських частів системи контролю, які в світі вже давно відозмінені. Тобто треба дивитись на питання ширше і треба його вирішувати ширше, а не так, як вузькими місцями за з лобізмом певних фармкампаній. Давайте до законодавчої площини повернемося. Ви сказали, що є відповідні ще якісь законопроєкти. Можна детальніше, що саме вони мають врегулювати? І ви зазначили, що навіть долучні до одного з них. Так, безпосередньо в грудні місяці, 24 грудня, мені здається, чи 25-го, якраз на Різдво, Ольга Стефаніщина, це депутатка від «Голосу», зареєструвала законопроєкт, який якраз щодо врегулювання використання конопель в медичних та промислових цілях. А потім було до нього доєднано ще три законопроекти альтернативних. Це пані Галини Третьякової, Мар'яна Заблоцького та Олександра Станченко. А останні 2,5 місяці існувала на комітеті здоров'я нації робоча група. Вона допрацювала тексти і вже зараз є фінальна редакція законопроекту, який має бути зареєстрований в парламенті як єдиний. І, в принципі, він, як я і казав, він має відповісти на всі ті необхідні питання. Да? Перше, врегулювати в законодавстві в Україні коноплі. По-друге, дозволити наукові дослідження. По-третє, дозволити культивацію та переробку, щоб в Україні були якісні, доступні ліки, які були винайдені українськими науковцями для українських пацієнтів. Ну, ми прекрасно розуміємо процес ухвалення тих чи інших рішень в парламенті. Тим паче знаємо, в якій ситуації, в яких умовах зараз працює Верховна Рада. Земельне питання вкотре паралізувало Верховну Раду. Ну і, власне, на порядку денному низка ще теж важливих моментів. Як ви гадаєте, пане Олександре, ось ці законодавчі ініціативи, які є зараз ось просто в контексті законопроєктів, коли вони можуть бути винесені до пленарної зали на обговорення, власне, голосування, про який проміжок часу може йтися загалом, аби ось ця вся система так запрацювала, як ми з вами говорили, так йдеться ж не лише про те, що ми можемо купувати там ті чи інші препарати з інших держав, а система виробництва ліків саме в Україні. Я сподіваюся, що все ж таки здорового глузду та політичної волі народним обранцям вистачить, щоб зареєструвати, ну, я сподіваюся, до середини травня. Можливо, є надія, що перше читання буде до липня, тому що головне, щоб був консенсус, да? Консенсус під куполом. Якщо там є 226 плюс голосів, то перше читання залізобетонно він пройде. Потім, звісно, буде багато торгів стосовно останньої редакції до другого читання. Я сподіваюся, до кінця року це буде зроблено. Я сподіваюся, що хоча б перші паростки, да, дії цього законопроекту ми побачимо через рік, не раніше. Почули. Ну що ж, Олександре, дякую, що доєдналися. Спасибі за обговорення. Олександр Опанасенко, народний депутат 8-го скликання, був з нами на зв'язку.